Ну що ж, про наступ говоримо вже довго. Вашу думку з цього приводу хочу почути теж. Як ви вважаєте, де ж чекати нам удару з боку окупантів, а головне, коли? Захочуть вони так відсвяткувати річницю, скажімо, війни повномасштабної, чи, можливо, вже на початку весни? Бункерний дід на 20 лютого запланував якесь там мероприємство, якусь подію, конференцію. До того кілька разів це переносив, плюс ми бачимо активізацію російської пропаганди по двох напрямках. З одного боку, вони стверджують, що у нас там 500 мільйонів українців загинуло і нас уже немає, а з другого боку, вони кажуть, що серед росіян втратив щось там тільки там 1018. Тобто це така накачка, яка передує, очевидно, якісь наступальні поповнення. Я думаю, бункерний дід випав з 20-го числа і щось скаже, що от ми якби насправді не так багато втрат понесли, і нас чекають великі перемоги. Гіп-гіп, ура, вперед. Плюс вони бачимо, що включили в цю історію не тільки якби власне ІПСО, а працювали стосовно агентури. Там є один персонаж, якийсь одіозний з США. Макгрегор, якийсь він генерал, чи хто там колишній, який казав ще в лютому 22-го року, що це все Росія перемогла в 14-му році, сказав, що Крим окупували правильно. І ну, ця обіцяна зараз висловилась, що там все в Україні гайки, у нас немає військових. І якийсь в Ізраїлі, там колишній прем'єр-міністр, якийсь там Нафталін, ну, кремлівська соска, яка теж багато робила смішних заяв, що там і Зеленський вийшов з бункера, тільки коли Нафталін йому пообіцяв безпеку від Путіна, і Нафталін щось там вважає, що у нас вже немає військ. Тут, ну, купили проституток пристарілих для того, щоб вони нагнітали оцю таку обстановку, щоб мотивували самих росіян. Що значить все хорошо, у нас вже є війська, українців нема, лишилось трошечки. Ну і плюс в Угорщині ми бачимо, якийсь там буде мітинг теж цих циган стосовно того, що вони хочуть там миру з Україною, що нам треба здаватися, тому що все, Росія побіділа. Нормальна така накачка, яка передує тому, що Росія сподівається 20-х числах, я так розумію, там 23-го, може там, ну, на роковини якби цієї початку вакханалії, десь, мабуть, зробити загострення на півдні невеличкі, а основне на сході, щоб захопити ще одне-два села, десь там може щось там змусити нас відступити і таким чином прокричати на весь світ, що от все, чому вони опять наступають, йдуть до Варшави, все, здавайтесь, терміново, треба мирні переговори. Ну, треба розуміти всім нашим громадянам, що ніяких переговорів наше командування з ними вести не буде, тому що це фантомні болі чмоні. У чмоні великі проблеми з людським ресурсом. Все, що вони там хочуть мобілізувати, полігони Росії і Білорусі. Білорусі нараховує там 10 тисяч непогані навчальні табори на всю Росію 80, 90 тисяч вони можуть проганяти за місяць. Ну, у них просто навчальних таборів на 90 тисяч чмонь. Хай там буде 100. Ну, чмонь треба готувати десь 2-2,5 місяці. Відповідно, чому цей наступ зараз відбудеться, скоріш за все? Ну, точніше, скажімо, оці от завалювання м'ясом, це важко назвати наступ, це завалювання м'ясом, тому що чекати далі буде небезпечно, бо дуже висока динаміка втрат росіян. Січень став рекордним по кількості удобрення наших чорноземів, навіть хоча це зимою робити складніше, але темпи зростають. І далі динаміка буде грати проти них. Далі будуть поступати озброєння і в уже таких масштабних кількостях, то там не корпус, заледве не корпусами. І само собою, що вже ні про який наступ не може йтись. Тому це буде у них така якась остання спроба щось там кудись продвинутися, сподіватися на те, що ми десь втонемося, втомимося, що десь щось на заході зміниться, щоб бігом вибігти хоч на якісь перемовини. Скоріш за все, я думаю, будуть жорсткі бої, вони справді щось там кудись просунуться, а потім на весну це вийде в уже динаміку українського контрнаступу, тому що в ході цього наступу очко втирательства, що от у нас все хорошо, потерь ні, ми вивозимо, вони дуже багато загублять гарматного м'яса. І на весну цим звільнять збройні сили для, скажімо так, якогось оперативного масштабу операції, якщо не більше, якщо не кілька, так як уже у росіян будуть виснажені тили. В принципі, це ж саме підтверджують і ті серед росіян, хто досить непогано розбирається в ситуації по втратах.
Ну, зокрема, історія Бахмута. Бахмут для нас і Солідар виглядають нібито, що ну, це було дуже тяжко і для нас там загрозливо. Насправді вони загубили там таку кількість свинособак, що, скажімо, по частинах ЛДНР не чутки, не розмови, а, скажімо, упевнені оцінки йдуть, що на літо вже не буде взагалі ніяких резервів, кого там мобілізувати. Зараз вони формують дві, якби там скроєних, склеєних, зашмьотків, чмобіків, Домбабве, дві бригади, 85-88, і це, мабуть, буде останнє, що ми почуємо про нові бригади оцих от осколків Новоросії, бо більше там вже просто ну вигребли все, що можна, з технікою погано, з підготовкою взагалі ніяк, з відновленням цих частин ніяк, і коли беручи активну участь в боях там да на Солідарі Бахмуті, росіяни нібито показали, що вони там можуть наступати. Насправді, для того, що вони там могли так наступати і то м'ясом, і то зеками, то їм довелося по північніше, східніше Бахмута дуже сильно прорядить, в тому числі от ЛДНРовські оцю от піхоту. Тому всі ці операції, всі ці наступи вони мають ну, дивитися загальну картину. Загальна картина, що скоріше за все, у них це буде такий. Може, і останній наступ, може, і останній. Побачимо, що чим кінчиться літо. Но весна, якби я так розумію, будуть у нас дуже цікаві події до початку літа. А далі, ну може, ще щось мобілізують, ще будуть якісь останні потуги. Но в цілому на даний момент, враховуючи ту кількість зброї, яка йде, і ще буде просуватись. Ну в Росії, якби оце шанси лише на те, що хтось захоче міритися. Ну ніхто не хоче. Чи підуть путінські війська на Київ? Чи спробують захопити українську столицю? І загалом, чи це йде Путін ва-банк фактично з цим наступом? Враховуючи, що скине скоріш за все всі сили, які зараз має РФ саме на цю наступальну кампанію. Вони би з радістю пішли і багато куди пішли, але підуть вони, якби як зазвичай ходили, тому що ну Чернігівська ця білоруська територія, там 5 БТГР вздовж лінії розмежування армії збройних сил Білорусі, ну які не мають наміру вступати в збройні зіткнення з Україною, плюс Білорусь, які постачає їм зброю, полігони, тому ці частини можна не рахувати. І порядка щось там 10-12 тисяч російських чмобіків на полігонах. Да, там є більш-менш, хоча б частково там якісь бойові кістяк, але це взагалі не війська, які розуміють якісь бойові порядки і укомплектовані військами для наступу. Тому ні про яку загрозу там Житомиру чи Києву чи Луцьку не йдеться. Вони можуть щось на кордон. Вони завжди можуть послати там дві роти солдат. Вони загинуть, але ІПСО скаже, що от їх там рухається мільйон, покажуть нашим якби диванним зрадофілам ролики. От в Білорусі там їздять солдати на поїздах. Вони ж не скажуть, що сказав наш ГУР. Ну їздять ці чмобіки на поїздах. Тільки цей поїзд приїхав, наприклад, в одну точку постояв там, переїхав в другу, переїхав в третю. Це так, що при часи Сталіна робили, імітують якби перекидання військ. І коли бачите ролик там в Білорусь везуть, дивіться, 5 танків, о Боже, 15 танків, 15 танків поїхало. І що? Що такі 15 танків зараз? Тобто це на наших якби громадян, які читають російські канали, відпишіться від них всіх, відпишіться на Євгена Карася обов'язково. Я там є в Телеграмі, в Ютубі, тому що ну не читайте ідіотські новини, які ви не вмієте правильно аналізувати. Скажімо, група військ Белгород, це те, що Сумщина. Їх щось так, якщо я ну щоб не помилитись, ну там дуже багато там територіальна оборона, якісь там війська теж тероборони, і їх там, якщо не помиляюсь, там 1009. Ну для того, щоб ми розуміли, для того, щоб створювати загрозу на Чернігівському або Поліському напрямку, ну треба 1030 хоча б, ну хоча б 30. І я вже не кажу про комплектність танками і так далі. Тому це ІПСО, це женуть, до речі, на днях там розповсюджили від управління державної охорони по секрету, значить все, от уже в неділю там буде наступлення, і у нас там на штабі хлопці сидять, кажуть, слухайте, і що це таке, що за бред? Кажуть, ну це бред. А ми кажемо, і що з цим робити? І сидять хлопці, ржуть, кажуть, ну осталось 3 години почекати, от все, вже всі наступають. 10 днів Financial Times зараз дає. За 10 днів? Ну, 10 днів це буде якраз десь там до ці 20 числа, тоді понятно може бути. Ну, це ж зовсім друга історія. На Донбасі буде загострення, буде часткове загострення на півдні, але воно буде невеличке. Вони там і так пробують щось загострити, ну так загострили, що опять тихоокеанська піхота, уже скоро буде якась ця піхота Мертвого моря. Російська 155-та ця дивізія чи бригада, що у них там. На запорізькому напрямку вони не дійдуть до Запоріжжя, нічого не можуть, тому що просто в принципі не вистачить у них по кількості боєприпасів і по військах. Там і плюс Мелітополь же ж. Мелітополь чекає, як мінімум Токмак чекає. Тому не попруть на серйозно Запоріжжя, але буде загострення, певне, там Угледар, ну там і зараз бої. А на Донбасі, да, от на Донбасі буде бойня, тому що там вони собі можуть дозволити. Там у них багато гарматного м'яса, там зосереджена артилерія. Відповідно, от на Донбасі загострення ми всі очікуємо.
Ну, от про мобілізованих російських додам інформації, що вербувальники Вагнера почали по другому колу вже приїжджати в російські колонії. І кажуть засуджені, що вже не так урочисто, в'язнених не шикують на плацу, а сам Пригожин вже не прилітає на вертольоті, як це було. Ну, а до цього була інформація, що вже і жінок ув'язнених теж намагаються мобілізувати. Чи вдасться Пригожину ця кампанія з вербування вагнерівців, враховуючи, що 40 тисяч з 50, нібито їх таки загинуло під Бахмутом, і не лише там. Атакувати зеками — це ж лайфхак. По суті, це єдине, що на що спромоглась воєнна мудрость Росії, тому що ти посилаєш гарматне м'ясо, і гарматне м'ясо, само собою, ну так можна що угодно так штурмувати, і якби десь просунутись, тому що, ну, в принципі, якщо біжить з автоматом там 3000 обезьян, то навіть, ну, які буде не озброєння, а одній роті там важко це просто втримати. Тому просто тому, що це гарматне м'ясо. Ну, як ви правильно зазначили, зекушки подзакінчились і пішов по російських тюрмах, причому з російських джерел, пишуть, що не хороші пішли у них історії по тюрмах, що не дуже тема нормальна вийти з тюрми за рахунок Пригожина. Плюс багато з них розбіглось, багато з них таким чином збагатило Пригожина, тому що прописали як фейкові трупи різних ворів в законах і так далі. Тобто вони типа загинули в Україні, насправді ці люди помігрували кудись далі, займатися своїми кримінальними справами. І зеки вже кінчились, зараз вони намагались вербувати ще гастарбайтерів. Типу там жителів Малої Азії, цих республік пострадянських. Ну, це в них не сильно вдалось. Плюс великі є сподівання, що багато цих етнічних народів, тим більше часто мусульманських Середньої Азії і близького там зі сходу, ну там по-різному вони там натягують, там вже сирійця пробують тащити. І вони устроять те, що було в Білгороді, да, коли там три мусульманина розстріляли там 10 ванюшек. Тобто це буде веселий процес. На таких, якби, яничарах, я думаю, Росія далеко не заїде. Плюс їх озброївши, навчивши, це буде цікаво історія. Ну і це не вдається. Не вдається, тому лайфхак кончився, на цьому і Пригожин кончився. Ви звернули увагу, наскільки зараз його, так би мовити, принизили і понизили в званнях, і вернули Герасимова, і Суровікіна скинули, і тепер Пригожин воює уже не з начальником штабу російської армії, а воює всього лише зі стрілковим. Тобто його ставочки подупали, тому що, ну, і по Солідарам, в тому числі, вже не знаю, як по Солідарам, але південніше Бахмута точно вже вкинули в бой десантні частини. Вже не тільки пригожинцев, тому що їх потріпали добряче, і зеків-то взагалі, але і кадрові частини професійних, якби, цих найманців потріпали, і видно, Пригожин справився з тою задачею, яку він хотів. Тут Бахмут не взятий, Солідар взятий, ну це якби їхня Чорнобаївка, і десь вони далі там просилуються, але це не ті темпи, не той результат. Очевидно, на цьому Пригожин і тітушек Вагнера розкінчились, і зараз знову взяли на себе більше, так би мовити, бразди правління регулярна армія Росії. Він, до речі, намагається реабілітуватися. Ватажок ПВК «Вагнер» запропонував Володимиру Зеленському зустрітися в небі. Євген Пригожин вирішив поставити на кон долю Бахмута. Кухар Путіна записав звернення, начебто, з борту бомбардувальника і викликав президента на дуель. Далі трохи прямої мови. Та, ну, без усмішки неможливо дивитись на це відео. Як ви вважаєте, Пригожин дійсно літає над Бахмутом і бомбить українське місто? Щось дуже мало віриться. Ну, це ж виглядає як якийсь ролик з дурдома. Факт. Дурдома. Тобто я, в принципі, зараз трошки навіть аж спантеличений, тому що це виглядає якусь дурку. Він завтра скаже, я не знаю навіть, що от я повзу в каналізації, залізайте до мене туди. Якби ми там штурмуємо по каналізаціях, для русських привичний, якби, атмосфера і запах, і бойовий дух. Ну, безумія, просто безумія. Ну, очевидно, що трошки потріпала Пригожина вже за щочку Генштаб Росії, і він уже принижений, тому вдається вже далі до якихось клоунських заходів, просто щоб до себе привернути увагу. Ну, повишати свої ставки. Ну, реально, на тепловозі може покататися. Ну, це дурка, це, в принципі, понятно. Тут куча грошей, бандит посилає на убой русачков, і, в принципі,
веселиться як може. Тобто я, в принципі, якщо би уявити себе російським воєначальником, то нормально себе поводить. Що було б нормально, якщо він після цього би, каже, отбомбився по своїх, то, може, каже, вони дезертири, типу, там, от всі в атаку, тобто я лично із неба сліжу за дезертирами. Ну, чисто дурка. Дурка, привернення уваги, просто хайп, тобто тік-ток війська. Тік-ток війська. Ви, до речі, бачили, що Кадиров після вашого звернення відповідав, ну, а, власне, що найцікавіше, зник потім. Ну, вже 10 днів не з'являється в публічному просторі. Як ви вважаєте, де ж подівся Рамзан Кадиров? Дон шукає зараз бункер. Діло в тому, що він же ж тоді заявляв про Шалінський район, по-моєму, він хотів ПВО ще в липні місяці. Я це запам'ятав. Ну, тому що, насправді, береш лінієчку таку і дивишся, якщо взлітати, наприклад, якимись засобами ураження, там, чи то, що казали, ми бомбили по Енгельсу, там якісь засоби, чи є інше щось цікаве, то, що прилітало в Севастополь, то от... Наприклад, до Енгельса там, якщо ну я пам'ятаю приблизні цифри, до Енгельса, наприклад, там 150 кілометрів, а до Енгельса, по-моєму, там чи 800, а до Грозного там 700. Тобто, в принципі, доля Дондона просто не настільки зараз цікава, щоб його бомбити. По-перше, він вигідний в тому, що це заградотряди, які дуже сильно виконують функцію гарного міжнаціонального загострення, яке стане дуже серйозним фактором для поділу Росії. Елементом, таким каталізатором, раз. Два, дондони дуже добре беруть замовлення за гроші. Зокрема, зараз їх підозрюють, що вони убили Ігорька Берега Мангушева. Це один з російських комуністів, який, він теж, правда, похож на якогось кавказця, ну, там таке незрозуміла якась оце етнічна народність, типа русський якийсь націонал-комуніст, ну, коротше, блядятіна якась. То його застрелили в затилок, йому отак от приставили, Макарова, або там стечки, не знаю, 9 мм калібр. І його пристрелили, ну він вижив, і підозрюють, що це кадирки, тому що розслідування якби затримується. І ну ми знаємо, що як кадировці грабують російських чмобіків, вони реально приїжджають на передову, забирають зарплату, там перекидають на карточку і так далі. Ну там дуже класні історії. В принципі, тік-ток війська, вони вже ведуть якусь подвійну гру, і мене дуже спантеличило те, що може Дондон хоче, щоб я з ним зв'язався, тому що Кадиров на днях випустив ще дуже таку дивну заяву, типу щось там пред'ява до українців, а де ви були, коли ми воювали за свою щось там незалежність. Ну, тобто, в принципі, це взагалі така дуже болюча тема для росіян, які були на Бутиліні масово, якби, в Чечні. І, в принципі, кадировці зараз, якби, вони гвалтують популяцію ФСБшників, там, ГРУшників в Росії, там, постійно ці історії відбувались, там, їх, причому, навіть ніколи, там, були якісь там турніри ФСБ по рукопашному бою, і там, коли спецназ, типу, ФСБ, не ФСБ, ну, коротше, якийсь там спецназ кадировський, і він перемагає в цьому бою, і вони там ще всі разом якось там інших б'ють. Ну, це багато було таких відео, це ще за 12 рік і так далі, це багато стежу. Як вони там здавали на краповий бред, то це дуже класні потішні війська, які насправді загрожують російській внутрішній безпеці значно сильніше, чим нам би того навіть хотілося. І оці от згадки дуже болючі для росіян про те, що Кадиров нібито от, а де ви були, коли чеченці воювали, типу, за незалежність, дуже цікаві сигнали. Ну, ми не зможемо, на жаль, прийняти капітуляцію Кадирова, тому що, ну, Грозний буде перейменований на Джохар, і як це планували, якби, ті чеченці, які воюють за вільну Чечню в складі Збройних сил України. Ну, якщо Кадиров допоможе нам по певних операціях в Москві і так далі, і втече кудись, я не знаю, куди може втекти, там, ну, не в Саудовську Аравію, кудись він втече, в принципі, я думаю, що він може старгуватися зі спецслужбами України і Заходу, щоб його не чіпали. Ну, чеченці будуть чіпати, ну, тут він надає Чечню чеченцям, нам надає дуже багато по Москві, а сам десь там витрачає гроші на дальше тік-ток, тому що дуже цікаві прикметні такі. Це от я дві тенденції, які мене здивували в російських публічних заявах. Перша – це клітика Путіна. Його щось пині називають, там пиня той, сьой, пиня імпотент, пиня криса, пиня дурак. А друга – це згадка Кадирова, що а де ви були, коли ми воювали за свою незалежність. Дуже цікаві сигнали, це реально все приємно слухати. Абсолютно погоджуюсь. Пане Євгене, дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час, долучились в ефір «Апостроф ТВ». Євген Карась, військовослужбовець ЗСУ, був із нами на прямому зв'язку.